У Києві на Березняках активісти ініціативи Києва, ми разом із місцевими жителями відмили мозаїку радянського періоду, яка розташована за адресою вулиця Івана Миколайчука, 11. Автором мозаїки є Ірина Перова. Волонтери прибрали пил та мох з плитки, очистили панно від оголошень. За словами ініціатора відновлення мозаїки, панно помили вперше за 50 років.